це місце. У Львові відкривається соціальна кухня, яка забезпечуватиме їжею 1000 біженців щодоби. Діятиме харитативна їдальня для внутрішніх переселенців на території Римо-католицької парафії Святого Івана Павла у Львові-Сокільниках. Формою нова соціальна кухня нагадує індіанське тіпі. Її встановленням займалася американська благодійна організація Altruist Relief Kitchen, що діє на Алясці. На цій соціальній кухні готуватимуть 1000 обідів щодня, які потім розвозитимуть до львівських центрів біженців, де проживають люди, які знайшли притулок у Львові, втікаючи від бойових дій на сході України. Дуже дякуємо Altruistic Relief Kitchen, цій організації групи добрих людей з Аляски, що так здалека, є так далеко, з холодної Аляски, окажеться, що і таке, і близький нам, і з горячим серцем, що піклюється про найслабші жертви війни, які мусили тут втікати і мають великі проблеми економічні. Так, ти з моєї імені, ти